Фокус. Слідами руїн. З південних схилів Донецького кряжу беруть початок річки, що впадають в Азовське море. Воно завжди було одним з найбільш рибних місць у світі. Навіть скіфи називали його власною назвою – Каргулак, тобто багате рибою. Північне узбережжя Азовського моря – Приазов'я, Донбас, Маріуполь. Промислове місто-порт, місто прадавніх цивілізацій та колоритних етнічних традицій, місто надій та соціально-економічних перспектив. Морські торгівельні порти, металургійні комбінати, війна, відбудова, війна і знову війна. Фронтове місто Марії, місто супротиву, місто сталевої сили і неосяжного болю. Місто Фортпост. Місто Азовсталі. Місцевість Приазов'я була заселена з часів давньої кам'яної доби. Офіційне заснування міста, яке нещодавно було відоме своїм оригінальним квартальним плануванням, ймовірно, бере свій початок у середині 16 століття з появи на цій території козацького селища Кальмінус. Гідно боронячи кордони, українські козаки розвивали культуру і риболовецький потенціал місцевості. Із ліквідацією війська Запорізького 1775 року землі ввійшли до складу так званого Кальміусівського повіту, а з 1802 – Катеринославської губернії. У 18-19 століттях суттєвий вплив на розвиток культури поселення внесли греки-християни, яких примусово переселили з Кримського півострова. В числі переселенців були й волохи, і грузини. Згодом тут оселились громади італійських купців та юдеїв. У другій половині 19 століття розвиток Маріуполя пришвидшився. Це було пов'язано з промисловою революцією та скасуванням кріпацтва. 1882 року до міста підвели залізницю і збудували глибоководний порт. Стало можливим будівництво заводів. З цього часу місто перетворюється на потужний центр металургії на півдні України. 30 грудня 1917 року Маріуполь захопили більшовики. Донецький академічний обласний драматичний театр, місто Маріуполь. Архітектор Олександра Крилова та Олег Малишенко. Стиль – радянський неокласицизм. 1956 рік – початок будівництва театру. У 1959 році Маріупольському театру було присвоєно статус Донецького державного, відкриття новозбудованого театрального приміщення якого відбулось наступного 1960-го. 1978 року в місті відзначають столітній ювілей міського театру, у зв'язку з чим Донецький державний драматичний театр нагороджений орденом пошани. 1983 року будівлі надано статус пам'ятки архітектури державного значення. 85-го було відкрито малу сцену театру. А 2007-го театр отримав статус академічного, а 16-го було перейменовано на Донецький академічний обласний драматичний театр. У 2018 році під час реконструкції скверу навколо театру було знайдено залишки храму Святої Марії Магдалини, який передував споруді у період 1862-1930 років. Храм зруйнували за наказом більшовицького уряду в межах заходів Безбожної П'ятирічки. 16 березня 2022 року приміщення Маріупольського театру зруйновано прямим потраплянням надпотужної бомби, скинутої з бомбардувальника Російської Федерації. Будівля театру використовувалася як бомбосховище під час блокади міста. У ньому переховувалося, за різними даними, від 500 до 1200 цивільних осіб. 23 грудня 2022 року за наказом окупаційної влади Російської Федерації руїни театру ліквідували. Локус. Слідами руїн.
Донецький академічний обласний драматичний театр місто Маріуполь. Слід зауважити, що театральна культура Маріуполя завжди була досить унікальною і мала виключне значення. З кінця 19 століття в Маріуполі діяли як професійні, так і самодіяльні театральні колективи. Лише у 1949 році професійний театр в Маріуполі припинив свою діяльність і був закритий. Причин було декілька. Тут і брак коштів, і відсутність приміщення позначилися. На останню роль відіграла горизвісна постанова ЦК КПБУ від 12 жовтня 1946 року про репертуар драматичних і оперних театрів УРСР і заходи щодо його поліпшення. Насправді, після закриття професійного театру у місті продовжили діяльність самодіяльні театральні колективи. Проте маріупольців не полишила надія, що все ж таки буде відкритий і професійний театр. Однак, згідно з законодавством 50-х років, лише обласні міста мали право на будівництво власного театру. Завдяки великій кількості клопотань та неабиякій наполегливості мешканців міста, на чолі з Костянтином Олениченком, який на той час очолював міську комуністичну партію України, врешті-врешт було дозволено будівництво театру в Маріуполі, проте під назвою «Донецький обласний», далі в дужках позначалося «Жданів», а пізніше, коли було місто перейменовано, «Маріуполь». Будівництво почалося у 1956 році за проєктом архітекторів Київського Дніпромістра Мелешенко та Крилової на місці зруйнованого більшовиками храму Святої Марії Магдалини. Театр було побудовано в стилі монументального класицизму з великою кількістю ліпних декорованих елементів та глядацької зали на 700 місць. Об'єм будівлі становив 37 тисяч метрів кубі. Центральну фасадну частину будівлі з портиком Куринського ордера на квадратних колонах прикрашала гармонійна скульптурна композиція, де чільне місце відводилося металургам і хліборобам як основним працівникам Приазов'я. 2 листопада 1960 року відбулося урочисте відкриття храму Мельпомени виставою за п'єсою Арбузова «Іркутська історія». Насправді, тоді запросили всіх будівельників, які брали участь у будівництві театру. Відтоді площа у самому центрі міста отримала назву «Театральна» та стала символом культурного життя Маріуполя, центром родинного відпочинку, культурних подій, фестивалів та розваг. На той час першим головним режисером театру став народний артист УРСР Петро В'єтров. Працювали видатні актори, народний артист УРСР, заслужений артист УРСР Борис Сабуров, народна артистка Роза Подякова, заслужена артистка Євгенія В'єтрова, заслужена артистка УРСР Марія Алютова і багато інших. Також можна сказати, що важливе значення мала діяльність режисера Олександра Утиганова. Якраз він працював протягом 70-х років і на той час театр у Маріуполі здобув неофіційного статусу одного з найкращих драматичних театрів в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Цікаво, що в Маріупольському театрі 10 років працював народний артист України Станіслав Буклан з 1984 року. За роки роботи проявив себе актором широкого діапазону з неосяжними творчими здібностями. Глядачі і фахівці відзначали його яскраві сценічні дії, своєрідну пластику, емоційність, вірне відчуття жанру. Особливо яскраво вийшла робота актора над ролю Венсана у музичній шоу-комедії «Чао», яку художня рада Маріупольського театру визнала найкращою чоловічою ролью театрального сезону. У драмтеатрі до знищення будівлі зберігалися костюми, в яких виходив на сцену Стас Буклан на початку 90-х років. 28 грудня 1983 року будівлі драматичного театру в місті Маріуполі було надано статус пам'ятка архітектури місцевого значення. У 1985 році у драмтеатрі була відкрита мала зала. Причина використання малої сцени пояснювалася процесом подальшого розвитку театру та постійними пошуками форм зближення сцени і глядацької зали. На малій сцені актори змушені активізувати всі свої сили – духовні, фізичні, адже міра відповідальності за виставу майже повністю лягає на їхні плечі. А 12 листопада 2007 року наказом Міністерства культури і туризму театру було присвоєно заслужений статус академічного. До повномасштабного вторгнення на сцену театру грали непересічні постаті. 85% репертуару ставилося українською мовою. Такі вистави, як «Слава героям», «Біла ворона», «Майдан інферно», «Мокошева колисанка», «Маруся», «Мир вашому дому», «Останній подвиг Ланселота» підкорювали не тільки маріупольців, але й приїжджих українців з інших міст. Окремо хочеться сказати про народну артистку України, лауреатку премії імені Заньковецького, почесну громадянку Маріуполя Світлану Чинашенко.
Світлану Чинашенко, яка померла в Маріуполі 7 квітня 2022 року. 7 липня їй мало поповнитися 79 років. 7 липня саме 2022 року 77 років, а вже 23-му році 78 років. Загалом про зібраних персонажів народної артистки України Світлани Чинашенко можна сказати, що всі вони сильні, неоднозначні і незабутні. Попри те, що вона була актрисою далекого провінційного театру, їй вдалося стати відомою в столичних професійних колах. Їй неодноразово присвячували статті відомий журнал «Театр», також актриса мала величезний репертуар і брала участь у збереженні історії саме театральної. Неодноразово виступала з цим на телебаченні. У 2022 році планувалося відкрити сцену у фойє, де відбуватиметься спілкування з глядачем. В театрі мали стояти столики з кавою, чаєм, печивом. На такій сцені хотіли показувати імпровізаційні вистави, які дозволять залучати глядачів до дійства. Формат цієї сцени повинен був постійно змінюватися від музичних та драматичних вистав до тематичних вечорів. Також була ідея відкрити сценічний майданчик під сценою. Біля драмтеатру маріупольці призначали побачення, проводили фестивалі і концерти. Запам'ятався обласний відкритий фестиваль театрального мистецтва «Театральна брама», який проводився у 2019 та 2021 роках. Особливо яскравим став останній. Зокрема, 11-19 вересня 2021 року на сцені драмтеатру відбувся обласний відкритий фестиваль театрального мистецтва «Театральна брама». Серед учасників конкурсної програми були театри з Києва, Миколаєва, Дніпра, Сум, Львова, Кропивницького, Харкова, Херсона. Було представлено три національні театри. Це Київський національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки, Миколаївський національний академічний український театр драми та музичної комедії і Сумський національний академічний театр драми та музичної комедії імені Щепкіна. Насправді, театральна брама 2021 цей фестиваль дав можливість Маріупольському драматичному театру успішно заявити про себе, і за прогнозами театрознавців, після фестивалю маріупольці могли б швидше долучитися як до всеукраїнських, так і міжнародних фестивалів, адже такий потужний колектив хотіли бачити в своїх стінах і інші театри. Ну і якщо говорити про те, що сталося з будівлею, насправді, приміщення драматичного театру завжди було прикрасою міста. Сюди полюбляли приходити в найбільш вишуканому одязі, щоб насолодитися театральним мистецтвом завдяки виставам Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполь чи приїжджим театральним колективам. У будь-яку пору року любили фотографувати з різних ракурсів це приміщення, писали з нього картини і навіть присвячували йому вірші. Біля Маріупольського драмтеатру святкували День міста, Новий рік, гуляли з сім'ями, годували голубів, насолоджувалися відпочинком. Насправді будівля прикрашала більшість маріупольських листівок та календарів. 5 березня маріупольці сподівалися, 5 березня 2022 року маріупольці сподівалися, що біля драмтеатру стоятимуть евакуаційні автобуси. Але зрозумівши, що евакуації не буде, вони лишилися у приміщенні драматичного театру, який прихистив тисячі цивільних маріупольців з початку повномасштабного вторгнення. Через декілька днів глядацька зала була зруйнована, адже потрібно було розмістити якомога більше людей. А 16 березня 2022 року сталася трагедія, яка сколихнула весь світ. Як відомо, російський літак скинув надпотужну авіаційну бомбу на Маріупольський драматичний театр, у результаті чого загинула велика кількість людей, а будівлю майже повністю знищили. Насправді, ця трагедія стала однією з найстрашніших сторінок історії оборони Маріуполя. У липні 2022 року загарбники здивували новою цинічною заявою. Росіяни оголосили, що в театрі загинуло всього 14 людей, а трупний запах виник через схований у театрі склад протухлої риби. Спочатку росіяни обіцяли відновити театр і навіть проводили якісь роботи. Ремонтом їх назвати складно, окупанти просто заливали трупи людей бетоном, попередньо пробивши хлоркою. А згодом на могилі сотень людей відбулися перші вистави, там проводили свята і концерти. Рашисти вбили людей і одразу ж намагалися стерти навіть пам'ять про невинно закутованих та загиблих маріупольців. Відбудови також не сталося, врешті-решт театр «Серце міста» вирішили знести. Насправді сьогодні театр став справжнім символом болі, пам'яті і туги за загиблими маріупольцями. Вважаю, що театр не може бути реставрований чи реконструйований, тому що і досі невідома точна кількість загиблих. Хотілося б на місці театру створити великий меморіальний комплекс, який нагадував би про ту трагедію. Якщо, дай Боже, щоб місто було деокуповано, все ж театр має бути у місті, але 100% на іншому вже місці.
оскільки він буде асоціюватися з великою трагедією, з трагедією, аналогів якої немає в усьому світі. Тому тут тільки, на мій погляд, має бути меморіалізація, меморіальний комплекс, який зберігатиме пам'ять про ту трагічну дату.